Добрий день, проходьте, будь ласка. Доброго дня. Доброго дня. Ми прийшли. Розповідаю. Дитина рішила подарувати волосся і кошти перерахувати на допомогу армії. Я хочу перемога. 13-річна Вероніка Грузіцька з Новогуйвінська відрізала 57 сантиметрів свого волосся, продала його та передала 6500 гривень на допомогу ЗСУ. Волосся довжиною 57 сантиметрів та вагою 145 грамів Вероніка ростила з самого дитинства. Жодного разу його не стригла. Хотіла зробити наш самий маленький, який ми можемо, вклад з дитинкою, щоб скоріше була перемога. Ми побачили в інтернеті відео, як дівчинка зробила такий крок важливий. Я показала дитині з посмішкою, сказала: «Мама, я також хочу». Волосся в неї з самого маленького дитинства майже нарізалось. Вона в нас навчається в спеціалізованій школі для нечуючих діток. В школі в нашій давній були самі найдовші коси. Дуже люблю ці коси. Ну і боляче розставатися їм, розуміємо, що це потрібно. Волосся в дівчинки гарне від природи, блискуче. І вже в неї такий вік, неї буде зараз цікаво поміняти свій імідж. Буде класичне каре, стрижечка в неї. І зараз ми побачимо, як вона поміняється. Купив волосся один з львівських підприємців. Має надійти 6500 гривень за волосся. Ми перерахуємо кошти нашому волонтеру, нашій Галині Володимирівні. Надійшли, все, я підтверджую. Це просто чудово, тому що це 11 комплектів термобілизни, яку ми буквально одразу ж і замовимо, і яка найближчим часом поїде на Бахмут. Волонтерка Галина Кострікіна з родиною знайома 7 років. Я цю дівчинку ніколи не бачила з короткою стрижкою. В неї завжди були довгі коси, якими ми завжди всі захоплювалися. Завжди всім хотілося підійти і косичку заплести. Ось, зараз вперше бачу Вероніку такою модною, стильною, сучасною, з короткою стрижкою. Я собі подобається. Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, новини, Житомир.